Слава Україні! Розпочалася 536-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби російські окупанти завдали 7 ракетних та 47 авіаційних ударів. Здійснили 43 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Гурєвого Козачка Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Це, зокрема, Клюси Чернігівської області, Рожковичі, Кіндратівка, Локня, Угроїди, Попівка Сумської області та Уди, Стрелеча, Глибоке, Охрімівка, Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі північно-східніше Сеньківки, північніше Кислівки та південно-східніше Андріївки в Харківській області. Завдав авіаційних ударів в районі Кислівки та Першотравневого Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали такі населені пункти, як Куп'янськ, Масютівка, Кислівка, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Серебрянки, Сіверська, Спірного і Веселого Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 10 населених пунктів, зокрема Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське, Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Кліщіївки та Білої Гори Донецької області. Завдав авіаційного удару в районі Благодатного. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів. Серед них Міньківка, Маркове, Часів'яр, Притечине, Дилівка, Торецьк Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники продовжують стримувати наступ російських військ в районі Авдіївки Донецької області. Завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Авдіївка, Сєвірне, Нетайлове, Невельське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, серед них Олександропіль, Максимільянівка, Побєда, Новомихайлівка та Єлизаветівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі Урожайного Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали близько 15 населених пунктів. Серед них Богоявленка, Золота Нива, Благодатне, Старомайорське, Новосілка, Новопіль Донецької області. На Запорізькому напрямку завдав артилерійських обстрілів по понад 25 населених пунктах. Серед них Сливадне, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Павлівка, Кам'янське Запорізької області та Нікополь Дніпропетровської області. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів ворога зазнали понад 25 населених пунктів. Серед них Михайлівка, Веселе, Іванівка, Антонівка, Берегове, Велетенське Херсонської області та Куцуруб Очаків Миколаївської області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Мали частковий успіх в районі Роботиного Запорізької області. Закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Серед окупантів ростуть панічні настрої та збільшується кількість випадків дезертирства. Так, у тимчасово окупованому населеному пункті Горностаєвка Херсонської області військові патрулі та військовослужбовці комендатури російських окупаційних військ здійснюють обхід кожного будинку з метою пошуку дезертирів серед своїх військовослужбовців. Зазначається, що до таких дій командування дається внаслідок того, що серед новоприбулих військовослужбовців РФ, які знаходяться в населеному пункті та на його околицях, суттєво збільшилась кількість не тільки дезертирів, а й осіб, які вживають алкогольні напої та наркотичні речовини. Окупанти залишають місця несення служби та намагаються заховатись у покинутих будинках. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 10 ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один зенітно-ракетний комплекс, один склад боєприпасів, одну станцію радіоелектронної боротьби та три артилерійських засоби на вогневих позиціях противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 560 російських окупантів, знищили 3 танки, 11 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 5 засобів ППО, 3 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 20 автомобілів та 1 одиницю спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!